початку епідемії коронавірусу в Україні вже відкрили чимало випадків продажу фальшивих результатів ПЛР-тестів та сертифікатів про вакцинацію. Такі папери, перш за все, потрібні тим, хто планує поїздку за кордон і не хоче проходити самоізоляцію. До прикладу, аби контролювати справжність сертифікатів, на Закарпатті прикордонники сканують документ спеціальними програмами. З 21 серпня цього року в усіх пунктах пропуску, які є на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону, використовуються електронні пристрої з програмним забезпеченням SafeBody, що дозволяє прикордонникам вивчати дійсність медичних сертифікатів, які надаються при в'їзді на нашу територію. Для того, щоб з'ясувати, дійсний чи недійсний є медсертифікат, який надає особа, що перетинає державний кордон, прикордоннику необхідно лише просканувати QR-код, який є на цьому сертифікаті, і він одразу отримає відповідь на екрані планшету. На сьогодні до довірчої мережі цифрових ковід-сертифікатів під'єднані майже 40 країн, серед яких країни-члени ЄС. Щодня прикордонники завдяки цьому обладнанню сканують велику кількість документів. За добу таких сертифікатів на ділянці відповідальності перевіряють близько 600. Від початку застосування цієї системи було виявлено 25 недійсних сертифікатів. Про такі випадки ми одразу інформуємо співробітників Національної поліції. Купити негативний тест або ж придбати ковід-сертифікат, ПЛР-тест поштою, терміново, медичні довідки без черг. Кількість таких повідомлень у соцмережах та в українському сегменті стрімко зростає. У поліції нагадують про відповідальність за використання таких речей. Такі повідомлення надходять до поліції. У всіх випадках за викликом виїжджає слідчо-оперативна група, вилучаються документи, які мають ознаки підробки. Звичайно, їх відправляють додатково експерту для дослідження. І якщо підтверджується сам факт, що документ є підробленим, то особі загрожує відповідальність за статтею 358 Кримінального кодексу України. Тобто йдеться про підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання таких. Тобто слід пам'ятати, що кримінальна відповідальність наступає не лише за виготовлення підроблених документів, а і відповідно до частини 4 цієї статті і за безпосереднє використання підробленого документу. Але відповідальність, вочевидь, не лякає людей. Юристи розповідають, на сьогодні вже є випадки, коли за такі дії суди виносили вироки. Станом на сьогодні вже є випадки, коли такий громадян із одного і з іншого боку притягують до кримінальної відповідальності, і суди виносять вироки. І в історії особи буде інформація про те, що така особа є кримінально притягалася раніше до відповідальності. Наскільки мені відомо, сьогодні здебільшого такі випадки виявляються шляхом відсутності такого сертифікату в єдиній базі. Тобто сторонні особи виготовляють документи, не маючи доступу до бази даних сертифікатів. Потім ці документи придивляються в тій чи іншій установі, наприклад, на кордоні. І там встановлюють можливу підробку такого сертифікату. Тоді реєструється заява про злочин, відповідно, і перевіряються ці факти. Якщо ці факти підтверджуються, відповідно, ті люди, які використовували, ті люди, які, можливо, виготовляли, якщо їх знаходять, вони підлягають відповідальності. Підробка таких документів дуже небезпечна. Про це кажуть і лікарі. Це достатньо небезпечно. Чому? Тому що підробка будь-яких медичних документів тягне за собою відповідальність або кримінальну, або адміністративну, в залежності від цього і вирішує відповідні інстанції. А ще інше – це на розповсюдження і взагалі здоров'я людей, і в кінці кінців і летальні випадки можуть бути від цього. Тобто людина, підробляючи документ, наражає на тебе себе ту небезпеку і оточуючих, що вона є вакцинована, захищена, а насправді це не так. В Україні за підробку ковід-сертифікатів відкрили майже 500 кримінальних справ. Також кілька днів тому суд виніс перший вирок лікарю за підробку. Він заплатив штраф на суму понад 30 тисяч гривень. Також його позбавили права займатися діяльністю за фахом на один рік.